В ефірі «Факти», у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. В АТО сьогодні трішки тихіше. Від опівночі бойовики 36 разів обстрілювали позиції українських військ. Найбільше відкривали вогонь по Донецькому напрямку. Мінометами по Авдіївці, Луганському, Опитному, шахті Бутівка та Пісках. А надвечір по захисниках Бутівки терористи вдарили з танка та протитанкових ракетних комплексів. На Маріупольському напрямку стріляли з кулеметів і стрілецької зброї, знову по Водяному, Гнутовому та Павлополю. На Луганщині терористи обстрілювали Новозванівку і Кримське, а також не припиняють провокувати у районі Новоолександрівки і Попасної. Як кажуть наші армійці, ворог постійно тримає їх у напрузі. На українських позиціях побувала наша Юлія Кирієнко. Це подарки, які нам присилають з другої сторони. Це пуля від ДШК, попавши в руку, ногу вона його відриває. Це сьогодні прилетіло? Це вчора вечором. Злива таких куль протягом години сипала на голови солдатів. Саме стільки тривала атака терористів. Одразу з 6 кулеметних точок ворог цілив українських армійців. А згодом бойовики ще відкрили вогонь з гранатометів. Бачив всі вилітаючі снаряди і пролітаючи над нами. Скільки було? Разом було 8. 6 пройшли туди. Артилерію, яку противник тримає у Стаханові, кудись сховали. Тиждень вона мовчить. Однак подекуди міни калібру 82 міліметри прилітають ближче до Попасної, густонаселеного міста, спокій якого оберігають і ці хлопці. А тут дедалі інтенсивніші стрілецькі бої, причому над головами мирних жителів. На пагорбах за селом добре видніються позиції бойовиків. Новоолександрівка опинилася на лінії вогню. І те, що вона сіра зона, це лише на перший погляд. Бо вдень на подвір'я граються діти, а вночі звідти стріляють по солдатах. Ховаються бойовики прямісінько в будинках, а вікна перетворили на бійниці. Днем, в принципі, ніхто не працює. Ну, от ночі буває таке, що працюють трасерами. Тобто можуть навіть з 10 точок працювати. Там. Можуть так пострілювати з автоматом. Зверху їх ДШК прикривається. Поле, яке розділяє позиції солдатів з селом, щоночі – арена війни. А вдень – єдиний шлях, яким місцеві йдуть у Попасну за харчами. Тут кожного жителя армійці знають в обличчя. І не розуміють, як ті, посміхаючись українським солдатам, вночі пускають свої домівки бойовиків. Є дуже молоді сім'ї з дітьми. Тобто була зима, дітей на санках возили. Отсюда в город, з города обратно. Тобто діти там теж є. Мирних там залишилось до 200, кажуть армійці. Вони впевнені, люди не розуміють, що їх російсько-терористичні війська цинічно використовують як живий щит. Бо українці по селу вогонь не відкривають, навіть коли звідти летять кулі. Кажуть, їм достатньо змусити замокнути кулеметників на пагорбах, аби бій скінчився. Бачу движення, вони от почали передвиження, напевно, побачили, що в нас тут є скупчення людей. І зараз на даний час за нами спостерігають. І в будь-який час можуть по нам відкрити вогонь. І стрілецька зброя таки знову звучить. То є постійні звуки. Я думаю, що то є ПКМ. Короткі черги по сусідах, десь справа, зліва. Ну, розібратися і подивитися, ми нема можливості. Стрілянина не інтенсивна і змовкає швидко. Це аби тримати в напрузі, кажуть армійці. Тут її рівень не знижується, бо Новоолександрівка, що неподалік Попасної, щоночі потрапляє у зведення штабу АТО. Юлія Крієнко, Роман Щербаков, Ігор Прокопчук. Факти ICTV. Сьогодні до військового шпиталю Дніпра доставили 7 поранених та 1 травмованого армійця віком від 20 до 40 років. Медики кажуть, їхній стан середньої тяжкості, всі вони притомні. Мінно-вибухові, осколкові та кульові поранення бійці зазнали на Маріупольському напрямку. Напередодні ж доставили ще 3 важкопоранених, вони зараз у реанімації. У деяких бійців осколки і досі в тілі. У понеділок, десь початку 11-ї, з Коментарного почалось дві ж техніки, танки, БМП. Почали накривати рота нас. Потім почалися також обстріли. Назад уже хочу. Не пускають. Сьогодні наші військові випробували нові ракети, розроблені Укроборонпромом і Державним космічним агентством. Перевірили системи керування і точність ураження цілей на максимальній дальності. Запуски відбулись успішно, повідомив секретар РНБО Олександр Турчинов. Він наголошує, після затвердження державної програми Збройні сили України наприкінці минулого року почали одержувати нову ракетну зброю для виконання бойових завдань.
Махати українським прапором у Москві дуже небезпечно. Deutsche Welle повідомляє, аспірант МГУ під час фестивалю на честь Криму, а фактично окупації, вивісив з вікна своєї кімнати в Москві український прапор. Це ви бачите на фото. Аспірант протестував проти виділення грошей на фестиваль, тоді як гуртожитки не ремонтують. Після цього працівники ФСБ забрали аспіранта у відділок і сильно побили. Під час допиту намагалися з'ясувати, хто організатор акції і чи платили йому за це гроші. Верховна Рада сьогодні знову не змогла обрати свого аудитора для Національного антикорупційного бюро України. Із двох кандидатур народні обранці не підтримали жодну. Були і бурхливі обговорення, і суперечки, і заблокована центральна трибуна. Нагадаю, антикорупційний комітет парламенту спочатку вніс на розгляд депутатів одного кандидата – американця Роберта Сторча, заступника генерального інспектора Департаменту юстиції Сполучених Штатів Америки. Та наприкінці лютого фракції БПП і Народного фронту запропонували альтернативного кандидата – приватного британського детектива Найджела Брауна. Частина депутатів вважає, що Браун – кишеньковий кандидат влади, який забезпечить їй контроль над НАБУ. Щоправда, жоден з кандидатів не набрав необхідної кількості голосів. Для чого у черговий раз ганьбитися, уносячи кандидатуру, яка виникла такий скандал, викликала в цій сесійній залі? Кандидат Браун, який не зміг відповісти на питання, хто його запросив, хто його пропонує, який він має досвід роботи і чим він, власне, на цій посаді буде займатися. Не може бути диктат однієї політичної сили, яка перебирає на себе все в цій країні, а потім ховається в сміття. Отак би я сказав. Давайте виносимо дві кандидатури, і весь зал має право вибирати, не ви. Сьогодні ж у парламенті провели і День сонячних дітей. Депутати з різних фракцій долучилися до флешмобу благодійного аукціону кольорових шкарпеток, який є символом Всесвітнього дня людей із синдромом Дауна. Багато з обранців навіть прийшли в таких шкарпетках. А ще для сонячних дітей провели екскурсію кулуарами, а також відкрили тематичну фотовиставку зі світлинами особливих дітей з усієї України. Мета – показати суспільству, що насправді такі малюки нічим не відрізняються від своїх однолітків. Перший віцеспікер Ірина Геращенко закликала парламентарів підтримати дітей сонця. І врешті відповідний законопроект про соціальні послуги, який повинен надати додаткові державні гарантії та соціальні пільги для особливих людей, парламентарі проголосували у першому читанні на вечірньому засіданні. В Україні більше 15 тисяч людей мають цю найпоширенішу генетичну аномалію, і щороку більше 400 дітей народжуються з синдромом Дауна. Це ще дуже велике недопрацювання політиків, суспільства, що ми є не френдлі, і ми маємо все зробити для того, щоб сонячні люди були повноцінними членами українського суспільства. А факти у Міжнародний день людей з синдромом Дауна познайомились із парою закоханих зі Львівщини. Ці двоє молодих сонячних людей вважають, що їхні захворювання не перепона, а радше особливість, яка зовсім не заважає жити наповну. Вони обоє завзято займаються спортом і вже кількаразові чемпіони не лише Європи, але й світу – скатання на гірських лижах, плавання та легкої атлетики. Подробиці після 10 секунд реклами. Вони радо вітають гостей у домі, а з їхніх облич майже не сходять усмішки. Оксана і Роман особливі. Йому 29, вона на 5 років молодша. При народженні в обох лікарі діагностували синдром Дауна. Та вони не опустили рук, а сенс життя знайшли у спорті. Він і поєднав серця. Пригадують, як 3 роки тому зустрілися на черговому чемпіонаті в Китаї. А додому поверталися уже по вуха закоханими. Відтоді одне одного не залишають ні на мить. Рома мене чушує спор. Я не чув спор. Смагана мене шушав. Спорті і так, від мене жити не може. Тряна, їсти, тряна ти каву питати до мене. Діви рази кіно, рази то. Ми готуємо їсти. Разом підкорюють і спортивні вершини. Лише у колекції Романа понад 30 золотих і срібних медалей, десятки різноманітних кубків. Закохані тішаться. Нагород так багато, що для всіх відзнак на домашніх поличках уже місця бракує. У тата я працюю в мері Кореї. Вони одягають свою щасливу олімпійську форму і щоранку мчать на тренування. Біг, плавання і катання на гірських лижах. І це ще не повний перелік видів, які опанували особливі львівські спортсмени. Зараз Оксана та Роман готуються до чергових змагань за кордоном. Деколи займаються по 4 години на день. Запевняють, втому від улюбленої справи не відчувають. Головне, що тренуються завжди разом. Фініш, давай, добре стань. Раз, не в голову дивися перед. І фініш.
ті дітям треба якесь заняття, розумієте, тому що щоб вони себе от знайшли в якомусь, хтось в музиці, хтось в малюванні, вони себе знайшли в спорті. І вони фактично тим живуть. Америка, Китай, Греція та Німеччина. Спортсмени об'їздили понад 40 країн, де брали участь у міжнародних змаганнях для особливих людей. Та попри всі досягнення, вдома тренуватися олімпійським чемпіонам ніде. Щодня займаються на подвір'ї дитячого садочка. Неподалік орендують маленьке приміщення, яке переобладнали під спортзал. Втім, поміж тренажерів і не розвернутися. То сюди, то сюди. На особливих спортсменів держава не виділяє ні копійки, бідкається мама Романа. Купівля спорядження, а також поїздки за кордон повністю за гроші батьків. Зізнається, лише вперше цього року спонсори подарували олімпійцям нові лижі. Ні одного разу грошей від держави ми не взяли. Коли вони отримують ті медалі, якщо вони стоять сотні, їх викликають і ставлять на трибуни, я сама, по-моєму, більше радію, ніж навіть вони. У самих чемпіонів нині всі розмови лише про весілля. Оксана та Роман хочуть одружитися і вже купили обручки. Роман буде біля кольця, а я біля циканка, біля волоса, красиво, гарно. Це мій чемпіон. Наталія Кулик, Павло Замрій, Факти, ICTV. Україна мріє бути незалежною від російського блакитного палива, але й досі не побудувала LNG-термінал для скрапленого газу. Ідея з'явилася ще 7 років тому. І у 2012 році начебто мала розвиватися. Влада Януковича навіть підписала контракт з іспанською компанією, яка нібито хотіла інвестувати в будівництво терміналу. Але все виявилось фейком, а представник солідної фірми насправді був лижним інструктором. У Литві ж, яка одночасно з Україною зголосилася на масштабне будівництво, термінал уже працює 2 роки. І «Газпрому» через конкуренцію довелося знизити ціну на газ майже втричі. На литовській станції побував наш Олексій Савіцький. Ось це судно під промовистою назвою «Індепенденс» дало Литві справжню газову незалежність від Росії. З появою LNG-терміналу країна отримала можливість обирати, в кого саме купувати блакитне паливо. Зрештою, конкуренція змусила «Газпром» запропонувати значно кращу ціну. Керівник оператора терміналу Маріус Пулкаунінкас розповідає, 7 років тому, як і в Україні, ідея морської альтернативи трубі «Газпрому» неабияк надихнула країну. Це мегапроект, велика мрія для Литви. Ми дуже хотіли збудувати термінал. Навколо цієї ідеї об'єдналася вся країна. Тепер ми можемо вибирати кращого постачальника палива і згодом забезпечувати до 90% потреб у газі Литви, Латвії та Естонії. Поки українські чиновники підписували меморандум з колишнім іспанським лижним інструктором, литовці 2012-го домовилися з норвежцями про побудову плавучого терміналу – судна вартістю понад 300 мільйонів євро. Воно було готове за 2 роки. Нині литовці його орендують. За немалі гроші – 60 мільйонів євро на рік. Але воно того вартує, переконують у Клайпеді. Термінал активно розвивається і планує збільшувати потужності. Вони дають змогу забезпечити газом усю Балтику, а жителі в Клайпеди – стабільною роботою. У нас працює близько 400 людей, більшість з них живе в Клайпеді, тож ми даємо їм робочі місця. Крім того, ми беремо участь у соціальному житті міста, підтримуємо дитячі садочки та спортивні школи. Та найбільший козир терміналу – це хрест на газовій монополії «Газпрому», розповідає фактам міністр енергетики Литви Джигімантас Вайчунас. Понад 2 роки тому країна платила за російське паливо до 500 доларів за 1000 кубів. Наші ціни на газ були найвищими в Європі і, можливо, в світі. А після побудови LNG-терміналу вони знизилися на третину. Це був безпосередній результат появи терміналу. Торік він забезпечив 60% наших потреб у газі. Ми позбулися монополії «Газпрому», і нам ніхто не диктує ціну. Тепер же «Газпром» змушений йти на поступки і робити дедалі більші знижки – аж до 370 доларів за 1000 кубів. Тож нині литовці мають можливість вибирати кращу пропозицію. Наприклад, узимку, коли скраплений газ традиційно дорожчає, купувати паливо в «Газпрому», а влітку – навпаки. Монополії литовці більше не допустять. Нині активно розвивають балтійський ринок газу і інтегруються у європейську енергосистему. Вже незабаром купувати газ із терміналу Клайпеди зможе й Україна, переконаний міністр. У майбутньому ми сподіваємось на можливість працювати за так званими свопами, коли газ можна буде постачати не фізично, а теоретично, шляхом взаємозаліку в загальній європейській газотранспортній системі. У неї Литва технічно через свій LNG-термінал може постачати до 2 мільярдів кубометрів палива на рік.
Для України навіть такий обсяг газу погоди не зробить, але все ж може стати додатковою альтернативою «Газпрому» і, можливо, новим стимулом таки збудувати власний термінал на Чорному морі. З Литви Олексій Савіцький та Ігор Шатайло. Факти. ICTV. Чіткі правила гри, ніякого тиску з боку держави та розвинена логістика. Німецьке місто Гамбург вабить бізнесменів з усього світу. Українці також останнім часом дедалі більше відкривають там свій бізнес. Кажуть, порівняно з умовами праці в Україні – це небо і земля. Подробиці в репортажі Наталії Жуковської. За 2500 мостів у шестеро більше, ніж у Венеції. Другий за розмірами в Європі після Роттердама – порт і понад 180 тисяч потужних компаній. Завдяки розвиненій логістичній інфраструктурі торгівля і комерція ваблять підприємців до Гамбурга століттями. Німецьке місто поступово перетворюється на магніт для українських бізнесменів. Нині тут понад 60 наших підприємств. І це не межа. Щороку відкривають власну справу мінімум 5 фірм із українським корінням та капіталом. Это наш склад. Здесь, например, стоят шприцы, обувь, электроника, перчатки, оборудование. Тут майже цілодобово приймають та відправляють вантажі з усього світу. Власник компанії – українець Валерій. Логістичну фірму заснував 20 років тому. Тоді була така програма, що якщо людина відкриває свій бізнес, він може, у нього є півгода часу, отримати практично повністю зарплату від держави. Поки він становиться на ноги. Получається, півгода практично нічим не ризикував. Далі справи пішли вгору. І хоча податки високі, дорогі земля і оренда, чіткі правила гри і жодного державного тиску – запорука успішності. Муж спросив, ти ж збираєшся і далі так, до старості, до 60 років, спілки в руках, працювати, пилити ногти. І я тоді спугалася і задумалася, що дійсно треба щось рости. Думка про власну справу у подружжя Ледерманів виникла давно. Довго збирали гроші та набували досвіду. За останні 4 роки відкрили 2 косметичні салони, школу для навчання азів краси та фірму з продажу спеціального обладнання. Нині у них до 20 працівників і півмільйонний річний оборот. Володимир каже, ведення бізнесу в Німеччині та Україні – це небо і земля. Я тут 15 років займаюся бізнесом. И за 15 лет у меня не было ни разу ни одной проверки, и ко мне не приходил аж никто. Если украинец сюда приедет, ему как предприниматель, ему минимально это помогут снять и оплатят офис на полгода. Якщо добре прорахувати бізнес-план, то справу можна відкрити впродовж кількох днів, кажуть у Гамбурзькому товаристві сприяння підприємницькій діяльності. Тут завжди радо допоможуть. Бувають такі випадки, що дзвонять підприємці і кажуть, що от ми, сім'я приїхала, можете допомогти дитину в школу оформити. Налоговий номер там іноді не дають, по якимось соображенням дзвониш, кажуть, що ти знаєш ту компанію. Найзатребуваніші нині в Німеччині IT-компанії. Для них тут зелене світло. Василь рік тому зареєстрував справу в Гамбурзі і підтримку німецької влади вже відчув. Маса таких людей, як класа, як налогових консультантів, які повністю беруть на себе управління налогообложенням. Тому я, як підприємець, навіть не думаю об оплаті налогів, я не думаю о веденні бухгалтерії чи ще о чому-то, я просто збираю інформацію. Всі працюють відносно чесно, документооборот мінімальний. Самі ж підприємці визнають в Україні чималий потенціал, насамперед у середньому бізнесі. Та для того, щоб справа пішла успішно, передусім необхідно подолати корупцію, викорінити бюрократію та мати справедливі суди. Наталія Жуковська, Тетяна Доцяк та Микола Заценко. Факти ICTV. Молоді правники з України та Європи зібрались у Києві на щорічні регіональні змагання «Справа» Світової організації торгівлі. Мета – на практиці побачити, як відстоюють інтереси своєї країни у торгівельних суперечках, що проходять у міжнародних судах. Тему продовжить Дмитро Полонський. Студенти-правники Микита, Марія і Тетяна більше 7 місяців готувалися до змагань, або як їх ще називають, мудкортом. Розвивали навички письмового та усного викладення аргументів. Україну представляли на регіональному конкурсі адвокатів у Румунії. Кажуть, право світової організації торгівлі – це невичерпне джерело знань. Кожен з членів моїх командів, він просто марить правом СОТ, яке є надзвичайно цікавим і надзвичайно важливим в контексті розвитку зовнішньоекономічної діяльності України. Незважаючи на те, що не існує механізму компенсації в праві СОТ. Право СОТ, воно, власне, ідеально регулює спори і викликає велику довіру сторін
питаннях вирішення цих спорів. Змагання проходять з 2002 року. Регіональні етапи проходять на всіх континентах. Фінальний раунд у Женеві. СОТ є технічним спонсором, тобто працівники організації є суддями. Змагання – це повна імітація торгівельних суперечок. Усе як у справжньому суді. З однієї сторони позивачі, з другої – відповідачі. Ми називаємо це симуляцією розгляду суперечки в СОТ. Тобто наша мета – якомога ближче наблизитися до того, як це відбувається у реаліях, у реальному житті. Ми допомагаємо, скажімо так, виховувати нове покоління торговельних юристів, які потім повернуться додому до своїх країн, почнуть працювати в уряді, в юридичних фірмах. Мета змагань – навчитися відстоювати інтереси своєї країни в торгівельних суперечках. До України приїхало понад 60 учасників, були і команди з Великобританії, і Туреччини. Засідання проходило в будівлі Верховного суду, тож студентів вітав його голова. Мотивація, що привела вас на це змагання, а також цінний досвід, нові знання та навички, які ви без сумніву одержите сьогодні – це цінний подарунок, який допоможе всім вам у майбутньому професійній діяльності. Ми не раз захищали свої інтереси у СОТ. За останні два роки Україна домоглася скасування низки антидемпінгових мит на зовнішніх ринках для українських експортерів. Найбільше суперечок у нас з Росією. На початку лютого Київ оскаржив обмеження транзиту через російську територію до Киргизстану та Казахстану. А торік Кремль заблокував транзит усіх наших вантажів своєю територією до третіх країн. За словами торгівельного представника України Наталії Микольської, захист власних інтересів – це одна з найважливіших складових просування українського експорту на міжнародні ринки. Щоб виховати плеяду професіоналів, потрібно їх підтримувати з їхніх початків, з їхніх зародків. Тому дуже важливо, щоб студенти, які навчаються, в процесі навчання робили різні імітації справжніх судових розглядів. Для нас, як країни, яка є одним з великих експортерів, експорт якої займає 50% ВВП, дуже важливо мати професіоналів, які добре орієнтуються в тому, як відстоювати свої інтереси. Дмитро Полонський, Анастасія Федченко, Євген Тур та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Уявити себе директором авіакомпанії чи аеропортом. Свої управлінські та креативні здібності сьогодні показували 500 студентів у передфінальному етапі конкурсу «Авіатор-2017». До початку змагання всі завдання тримали у таємниці. За півтори години студенти з багатьох технічних вишів повинні сформулювати стратегію розвитку, так би мовити, своєї компанії. Під час оцінювання журі братиме до уваги технічне та креативне бачення студентів, а також обізнаність в авіаринку. 250 найкращих пройдуть до фіналу, який відбудеться у квітні. А переможці конкурсу, організованого благодійним фондом Бориса Колеснікова, влітку відвідають міжнародний салон «Ле Бурже» у Франції. Ринок труда выдвигает условия, что ребятам мало быть, иметь хорошую теоретическую базу знаний. Им необходимо иметь хорошие менеджерские навыки. Поэтому мы решили сегодня дать им возможность представить себя в качестве директора авиационного предприятия. Что главное для студенчества? Это опыт, который ты, особенно опыт, который ты не получишь нигде более. Для нашей страны это беспрецедентный случай, когда студент, просто учась, получая знания, имеет действительно шанс выбиться в люди. І це ніяк не оцінити, навіть не оціниш деньгами. Поліція почала спеціальний рейд містами України. Водіїв тестуватимуть на дотримання правил дорожнього руху та людяність за допомогою швидких. Тих, хто не реагуватиме на авто, яке мчить на допомогу хворим, і не пропускатиме його, штрафуватимуть. Почали перевірку з Одеси, і знімальна група фактів бачила все на власні очі. Дмитро Владі за кермом понад 20 років, з них половину шоферує на швидкій. Про свою роботу говорити не любить, каже, надто нервова. Всіх постраждалих завжди довозить живими, а от через затори, а ще більше через нахабство водіїв, постійно хвилюється за стан пацієнтів. Де пробка, там і тяжело. Водителі не хочуть уступати дорогу, або їм нікуди подвинутися? Бувають, що не хочуть, бувають, що нікуди. За кермом Дмитро дуже зосереджений, адже поспішаючи рятувати людину, розвиває швидкість до 100 км за годину. А їхати треба дуже обережно, адже за його спиною лікарі борються за життя. Тяжело, коли, допустимо, йдеш з определеною швидкістю, ти знаходишся в салоні автомобіля і оказуєш на ходу допомогу, і починається, вроді би, як йдемо
равномерно, і тут різко либо по тормозам, либо ми ускоряємося. Ми для чистоти експерименту обираємо не найбільш завантажені вулиці міста. І першого порушника на сріблястому БМВ зустрічаємо вже за кілька хвилин. Ще 5 хвилин їзди і знову порушення. Водій не реагує не тільки на спецсигнали швидкої, а й навіть на вимогу зупинитися. Інспектори кажуть, можливості для маневру у шофера були, але чому не поступився дорогою, той не пояснює. Скажіть, а чому себе зараз не вдалося пропустити? І таких порушників в Одесі кожен третій. Штраф 510 гривень за непропуск спецтранспорту з увімкненими сигналами їх не лякає. Але тішить вже те, що 2/3 водіїв намагаються дати дорогу швидкій – пожежні чи поліції. Та кажуть, іноді через шалені затори зробити це просто неможливо. Питаємося припаркуватися з правої сторони і пропустити. Ближче до літа ситуація загостриться. Одеська швидка отримує 300 тисяч викликів на рік, пік яких припадає на курортний сезон. Одеські поліцейські проблему непропуску машин зі спецсигналами визнали найголовнішою на дорогах і обрали її для українського інформаційного флешмобу. Олена Мілова, Вадим Мірза, «Факти ICTV». Скандал у столиці. З пансіонату, що в курортному районі Києва Пуща-Водиця, виганяють 150 переселенців з Криму та Донбасу. Більшість яких – жінки, пенсіонери, інваліди та діти. Люди скаржаться, що новий власник пансіонату вже декілька разів відключав їм воду та світло, а опалення немає вже другий рік. Щоб нагодувати дітей, жінки змушені були куховарити прямо на вогнищі перед будинком. А напередодні власник спробував силою виселити людей. Для цього наняв тітушок. Між молодиками, які представились будівельниками та переселенцями, сталися сутички з використанням вогнепальної зброї. У конфлікт втрутилась поліція. Кількох нападників доправили до відділку. Тепер люди бояться, що до них знову прийдуть і чергують на вулиці. Бідкаються, їм нікуди йти. У рідних містах йде війна, а винаймати житло вони не можуть. Запевняють, вчасно сплачують за світло та воду. Натомість власник каже про борг у 3 мільйони гривень. І вважає, що поселилися люди незаконно. За 3 роки довели будівлю до жахливого стану. Тому він обіцяє всіх виселити. Місцева влада не знає, як ладнати проблему, бо пансіонат приватний. Ми пугали. Ви стріляли? Ну так вийшло. Ну, інакше б вони не йшли просто. Їх було дуже багато. На даний момент здання отвоювали. Наскільки це довго буде, я не знаю. Ми 4 дні сиділи без світла, варили на кострах. В кімнаті було холодно, 8 градусів тепла. Спали одягнені, нам нікуди їхати. У нас немає ні грошей, щоб зняти, тому що дуже дорого. Подробиці про цей конфлікт дивіться у спеціальному репортажі у «Фактах» о 21:05. І наостанок. Найдорожчий у світі діамант під назвою «Рожева зірка» знову виставили на аукціон. Торги відбудуться 4 квітня в Гонконзі, а нині коштовність представили на огляд публіки в Лондоні. Камінь важить майже 60 каратів. Його знайшли в Ботсвані 1999 року. У необробленому вигляді він важив 132,5 карати. За оцінками експертів, нині цей діамант – еталон за всіма параметрами. Зокрема, за своєю рідкісністю, якістю огранування і чистотою. Нині за рожеву зірку планують торгувати не менше 60 мільйонів доларів. Хоча 3 роки тому, коли цей камінець востаннє йшов з молотка, покупець, ювелір Ісаак Вольф з Нью-Йорка встановив світовий рекорд, запропонувавши за нього 83 мільйони доларів. Втім, заплатити обіцяне не зміг і відмовився від угоди. Аукціонери кажуть, нині найкращий час, щоб знову спробувати продати рожеву зірку. На цьому «Факти» прощаються до 21:05. Гарного вечора!